Кінець 20-х років 20-го століття. Керівництво радянської країни намагалося забезпечити стрибок в індустріалізацію, підвищити ефективність сільськогосподарського виробництва. Запроваджена в 1928 році продрозкладка не давала бажаних результатів. У цьому звинувачували куркулів, які нібито навмисно зривали плани хлібозаготівлі. Пленум ЦК ВКПБ, що відбувся в листопаді 29-го року, проклав новий курс на суцільну колективізацію. Внаслідок політики ліквідації куркульства як класу, знищення заможнього селянства, виселенню до північних районів Радянського Союзу підлягала 1 200 000 українських селян. Вже за рік у краю, що славився родючими землями, був багатий молоком і медом, спалахнула страшна трагедія. В 1932 році в Україні посухи не було. Республіка отримала гарний врожай, а в цей час українські села вимирали від голоду. Голодомор 1932-33 років. Геноцид українського народу, організований керівництвом ВКПБ та урядом СРСР у 1932-33 роках шляхом створення штучного масового голоду, що призвів до багатомільйонних людських втрат у сільській місцевості на території Української РСР та Кубані, переважну більшість населення якої становили українці. Упродовж десятиліть масове вбивство людей штучним голодом не лише замовчувалося радянською владою, про нього заборонялося взагалі будь-що згадувати. Аналіз змісту опублікованих протягом 29-33 років близько 30 партійних постанов Радянського Союзу та Української Республіки засвідчує факти свідомого створення таких умов життя, що призвели до фізичного винищення сільського населення. В людській пам'яті ніколи не зітруться спогади про голодні роки. Серед архівних документів зберігся щоденник юної мешканки Баштанського району Степанини Дедецюк. Вона намагалася занотувати все, що з неї та її родиною відбувалося в голодному 33-му. Фрагмент щоденника Степаніди Дедецюк. Село Михайлівка Баштанського району. Січень. 10-й день 33-го року. У нашому класі залишилося 7 учнів. Ольга сказала, що іншим погано. Вони не можуть ходити навіть до школи по юшку. Курс на колективізацію був остаточно закріплений постановою ЦК ВКПБ від 30 січня 30-го року. Про заходи по ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації. Процес відразу набув шалених обертів. На пленумі Миколаївського окрвиконкому було прийнято рішення завершити колективізацію вже восени 30-го року. За рік з 29-го по 30-й в Миколаївському окрузі кількість колгоспів зросла з 21% до 83%. Перші роки примусової колективізації призвели до деградації сільськогосподарського виробництва. Держава одержувала все менше аграрної продукції. Втім, продаж зерна за кордон на початку 30-х років постійно збільшувався. Україна разом з Північним Кавказом, який, як відомо, теж був заселений в основному українцями, вихідцями з України, разом давали понад 50% хліба всього Радянського Союзу. Партійне керівництво на чолі зі Сталіним не вірило в те, що в такій благодатній республіці, як Україна, немає хліба. В 1931 році Україна здала менше хліба, ніж в 1930-му. В 1931 році вже померло понад 150 тисяч людей. Це був перший дзвіночок майбутнього голоду. Січень, 23-й день 33-го року. Мама вже тиждень ходить сумна. Каже, що немає з чого нам їсти готувати.
мені ні з ким гуляти, в животі наче камені сидять, але я знаю, що це ненадовго. У нас же великий і сильний народ, у нас же є сам Сталін. Вже в березні-квітні 1932 року в українських селах з'являється чимало голодуючих. Сіять нема в 30-му годі, 31-й, хліба нема, сіять немає чим. Де що трохи посіяли, не вродило, що там уродило, людям не дали, а як косили, люди пшеницю їли. А в постанові ЦК ВКПБ від 7 липня 30-го року рефреном звучить «Хліб за будь-якої ціни». Для України була призначена непід'ємна цифра – 356 мільйонів пудів зерна. Розпочинаються репресії проти місцевих працівників і керівництва. Товариш Косіор у листі до Сталіна від 8 грудня 32-го року звітує. Репресії до колгоспників, які не виконують планів хлібозаготівлі, застосовано у великій кількості. За листопад і 5 днів грудня арештовано по лінії ДПУ 1230 чоловік. Притягнуто до суду 327 комуністів, засуджено 9 чоловік до вищої міри. В селах опухлі від голоду люди їли кору дерев, траву, слимаків, ховрахів. Траплялися жахливі випадки канібалізму. Кожного дня померлих ховали в братських могилах. Що була голодовка, то була. І ми малі були, та помнимо, що воно було. А тут склеп, тут похований батюшка з матушкою, це поховані. Так вони не було кому копати ями, вони вверх розібрали, туди підвозили гарбою, і з гарби прямо туди кидали все. А тоді закрили його. І так вони тут покоїться 60 чоловік. І дітки, і малі, і старі люди. Ходили бур'ян, збирали роги, особливо у річки такий росте. От, і там осередки такі можна було їсти. І оце накосять старшенькі, принесуть, і ми серед двору прямо це їли. Січень, 27-й день. 33-го року. Сьогодні чудовий день, а я ще ніколи не їла такого смачного супу. Тато казали, що піймали якусь пташку та собаче щеня. Це погано, не можу заснути. Вижається. Як голодне цуценя лащиться до мене та питає мене, за що? 7 серпня 1932 року вийшла постанова радянського партійного керівництва про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперативів та про зміцнення суспільної власності. Закон про 5 колосків, і саме під такою назвою був відомий серед жителів радянської України, був відповіддю на намагання селян хоч якимось чином прогодувати свої сім'ї, врятувати своїх дітей. Розкрадання майна колгоспів каралися розстрілом. За пом'якшуючих обставин – позбавленням волі на строк не менше 10 років. Амністія заборонялася. Відомо, що цей документ писав особисто вождь радянського народу – Сталін. У листопаді 1932 року розпочалися виїзні сесії судів. Справи щодо саботажників повинні були розглядатися протягом 24 годин. Вирок, розстріл або позбавлення волі. Постанова бюро Миколаївського міському КПБУ. Негайно організувати вилучення в окремих колгоспників краденого хліба в колгоспах та радгоспах. Застосувати до них найсуворіші репресії. Колгоспи імені Сталіна Лупарівської сільради та шлях до нового життя Воскресенської сільради занести на чорну дошку, як злісних саботажників здачі хліба державі. Не таке нове життя в радянській державі уявляли собі селяни цих сільрад, та й багатьох інших, що згідно з новою каральною постановою ЦК КПБУ та Раднаркому УРСР від 6 грудня 32-го року заносилися на чорну дошку. До цих сіл, які заносились на чорну дошку, заборонялось завозити товари, заборонялось виїздити селянам з цих сіл, стягувалися позачергово борги
село оточувалось і практично підлягало поступовому вимиранню. До таких сіл, які були занесені на цю страшну чорну дошку, було і село Піски Баштанського району. Доки не будуть виконані плани хлібозаготівель, село було приречене на смерть. Така ж доля спіткала 46 населених пунктів, що знаходилися на території сучасної Миколаївської області. Почалась голодовка, тоді ту школу засипана була кукурузою і пшеницею по вікна зерном. Охороняли воєнні. Да. Хто старався туди, значить, шльопнули його там, убили. Да. Люди голодні були і пухлі були, вмирали під тою школою. В архіві під грифом «Цілком таємно» тривалий час зберігалися зведення Державного політичного управління про настрої людей. Мережа інформаторів працювала бездоганно. Арбузинский район, заведующий конторой «Загод зерно» Корунов, заявил: «Мы приняли план лишь потому, что на совещании нельзя было говорить ни слова, так как там сидели Кассиор и Затонский. Однако плана наш район выполнить не сможет». Снегиревский район. Уполномоченный РПК в Любомирском сельсовете Иванов среди колхозников заявил: «План хлебозаготовок ни одна из артелей не выполнит. Не знаю, какой дурак доводит такие планы колхозам». Жовтень 1932 року. В Україні працює так звана надзвичайна комісія на чолі з В'ячеславом Молотовим. Задача – видавити любою ціною все, що залишилось у селян. І вичавлюють додатково 90 мільйонів пудів із сіл, що вже поступово вимирають. 14 листопада 1932 року виходить таємна постанова ЦК ВКПБ і Раднаркому УРСР, в якій категорична вимога виконати план заготівлі хліба республікою. До керівників господарств за невиконання завдання застосовувати найсуворіші репресії. 15 листопада ухвалюється рішення про запровадження паспортної системи і розвантаження міст від зайвих елементів. Лютий. 21 день 1933 року. Пішла до сусідського будинку, а там лежить тато. Мертвий. Не можу. На виконання урядово-партійних постанов в українських селах почалися подвірні обшуки з участю активістів. І це замість реальної допомоги голодуючим. Забирали не лише зерно, м'ясо, картоплю, але й будь-які запаси їжі. Таким чином селяни були позбавлені всього їстівного. Цим партійно-державний апарат цілком свідомо прирікав селян на смерть. Це була помста українському селянству. Це був і залишається доказ штучного антиукраїнського голодомору. Мій дід помер, і ще одна баба померла, та в одну яму поклали їх. Не було кому ями, ні панахидів. Жителі Миколаївщини писали листи до партійних органів, редакції газет, аби привернути увагу до свого жалюгідного становища. Здебільшого листи залишалися без відповіді. Анонімний лист жителів Снігурівки до ЦК ВКПБ від 23 квітня 1932 року. З самого початку ми стояли за радянську владу і зараз не хочемо, щоб вона втрачала авторитет. Але ми вже не в силах терпіти, у нас уже опухли від голоду діти. Лист членів колгоспу «Заповіт Леніна» Баштанського району. Колгоспники перестали ходити на роботу та пішли по степу збирати колоски, тому що кожний зараз голодний. Батьки вернулися звідтіля, з виселки в Ніколаїв. Що нас спасло? І там була баржа з пшеницею. І висипав, що в Америці дорожні були відправити. І висипали цю
пшеничку на дно, видно, хтось спеціально. І вона вже аж проросла, проросла. Почалась уборка хліба. Забрали батька і скидати з косарки. І там давали 400 грам муки на сутки, на сім'ю. Все. І ми оцю 400 грам молочко робили латурку. І так мама ділила нас, щоб та папки трошки більше було, бо він крепший должен бути, як мужчина. Березень, другий день 1933 року. Сьогодні пішли з мамою до німців у колонію. Якась стара німка дала борошна і шмат хліба. Ми святкуємо. По обіді прийшли з району два начальники. Ми побрели їм все розповісти, щоб вони це обов'язково передали Сталіну. А вони тільки ржуть. Витягнули банку засоленого м'яса і сказали всім дівчатам, що дадуть її тільки, як роздягнеться і так станцює. Люба найкрасивіша. Погодилася. Пройшовши танком по колу, взяла банку. Та додому не дійшла. Впала на дорозі. Зима 33-го року – пік голоду на Україні. В цей час запроваджується харчова блокада кордонів України. 22 січня 33-го виходить директива ЦК ВКПБ про запобігання масового виїзду селян, які голодують. Виїзд за межі території Радянської України та Кубані заборонявся. Захисники політики Сталіна та сталінізму, цитуючи лист Сталіна Кагановича від 11 серпня 1932 року, мовляв, там мова йде про рятування України. Цитую. Якщо не візьмемось нині за виправлення становища на Україні, Україну можемо втратити, пише Генсек. Поставити собі за мету перетворити Україну у найкоротший термін на справжню фортецю СРСР, на справжню зразкову республіку. Грошей на це не шкодувати. Могильним холодом віє від кожного слова цього листа. Тут мова йшла не про допомогу, канаючи від голода республіці, це був виразний антиукраїнський сигнал. Мета – перше – викачити максимум хліба, і друге – здійснити репресивну чистку всіх суспільних сфер в Україні. Адже сам Голодомор недарма супроводжувався згортанням українізації та посиленням боротьби з так званим українським націоналізмом. Навесні 33-го для працюючих на польових станах почали організовувати харчові пункти. Для цього держава виділила частину раніше відібраного зерна. З новим врожаєм тиск на селян значно послабився. У той час, коли люди вмирали з голоду, хліб в Україні був. Від причалів Миколаївського торгового порту відходили пароплави з зерном, що направлялися до інших країн. У листопаді 33-го на Миколаївський елеватор найбільше на той час в Європі завозилося по 6 тисяч тонн зерна на добу. В грудні 33-го по 3,5 тисячі тонн на добу. Голод 1932-33 років – один із найжорстокіших злочинів комуністичного режиму, якому немає ні виправдання, ні забуття. Тільки за найбільш такими виваженими підрахунками під час голоду померло від 4 до 4,5 мільйонів українців. Фрагмент щоденника Степаніди Дацюк. Учора мого чоловіка направили збирати мерців і закопувати. Він казав, що коли виносив труп якоїсь дівчинки, з її кишені випав зошит. Він і взяв його до махорки курити. А я не дала. Коли все закінчиться, то тикну його у вічі нашому парторгу і прочитаю його дитині чи онуку, якщо доживу.